Гречка, картопля, просо – все, на що родюча сумська земля є в достатній кількості і навіть більше. Продовольча безпека регіону забезпечена 100%. Нині на фінішній прямій – збирання зернових культур, окрім кукурудзи, соняшника та сої. Як результат, понад 2 мільйони тонн зерна вже в скарбниці. Очікують ще 1,5. Якщо говорити за основні показники економічні, то дійсно економіка сьогодні стабільно працює в сільському господарстві. Ми по року очікуємо десь в межах 105-106% виробництва валової продукції, якщо брати в цілому. Це позитивна динаміка. Саме час попіклуватися і про озиму культуру на наступний рік. Під урожай вже засіяно понад 230 тисяч гектар. Втім, погодні умови даються в знаки. Ми збільшили посіви озимих культур практично на 27% порівняно з минулим роком. Стан озимих сьогодні нас не задовольняє. Дійсно, то не було опадів, то пройшли опади, посіяли. Сьогодні маємо, на жаль, зріжені всходи, ще не всі озимі отримали всходи. Тому є ризики на 2015 рік, є ризики, але я поки не бачу в цьому проблеми. Ми подивимося, який буде в нас все-таки кінець жовтня місяця і листопад місяць. А ось підбити підсумки залучених у 2014 році інвестицій в галузь можна вже сьогодні. Ця цифра сягає 500 мільйонів гривень. Втім, одвічні проблеми села, на жаль, з мертвої точки не рушили. Багато сьогодні лозунгів про те, як хто планує реформувати село. Сьогодні багато підписують меморандум і так далі, але результат, я вважаю, сьогодні це він так. Сьогодні є, завтра немає. Так, сьогодні дійсно повинна бути державна програма в цьому плані. Чому? Відповідальність сьогодні на селі повинні на себе взяти в першу чергу громади. Далі, голова сільської ради повинна взяти на себе відповідальність із тими, хто сьогодні працює на селі. Це і підприємці, це і керівники державних установ. От тоді буде багато питань знято. Поки ж аграрії розраховують на себе та допомагають мешканцям Сходу. В міста, звільнені від терористів, Сумщина відправила вже понад 270 тонн продовольчого вантажу. Ніна Поустовська, Володимир Спасьонов, АТВ.